Єдина на Черкащині школа плавання «Надія» потерпає від безгрошів'я, бо держава її більше не фінансує. Таке рішення Кабміну. Подальша доля таких закладів у владців на місцях. Ось тільки рятувати черкаський заклад від занепаду поки не поспішають. Ділаємо команду, отримуємо старт. Не старт на спині. Понятно? Щодня він вчить плавати зо 30 юних спортсменів. І вже 5-й місяць безкоштовно. Бо грошей на зарплатню у школі плавання «Надія» немає. Держава більше не фінансує подібні заклади. З початку року дитячо-юнацьким спортивним школам, засновниками яких є фізкультурно-спортивні товариства, з держбюджету ні копійки. Половина тренерів не витримала важкої долі і написала заяви на звільнення. Наталя Валентинівна серед найтерплячіших. Працює у школі з моменту її заснування, а це вже 40 років. Каже, від такого безгрошів'я «Надія» потерпає вперше. З 1 января нам прекратили фінансування на заробітну плату. Бухгалтерія наша збирає гроші за оренду води. І те, що у нас накопилось за ці роки, то ми могли отримати якусь там копійку для того, щоб можна було купити кусок хліба. Директорка школи з гордістю розповідає про спортивні досягнення своїх вихованців та про те, як були у десятці найкращих серед подібних закладів. Представляєте, скільки дітей, десятки тисяч за це час пройшли через руки наших тренерів. Тепер, каже очільниця школи, просто опускаються руки від безвиході. Вийшло, що в принципі школа не потрібна. Область нас не взяла. І город теж нас не взяв, як школу. Хоча ми вважаємося, що це неправильно. Єдина школа – плавання. Область прихистити школу відмовляється, бо вона, мовляв, у категорії масового спорту. На такий грошей катма. Було прийнято рішення, що обласний бюджет її не може фінансувати, тому що немає показників. Ми, як положення, не можемо її фінансувати, згідно положення про управління. Тому що в нас кошти на спорт вищих досягнень. Місто теж утримувати школу «Надія» не може, лише обіцяє перерахувати туди останню державну субвенцію. Школі перерахують 200 тисяч гривень після того, як буде затверджена програма, яку готує департамент освіти. І на цьому школа вона сама собі буде належати. Що вона буде з нею робити, це вже школа хай приймає рішення. Натомість вихованцям школи та її тренерам місцеві владці пропонують альтернативу. На сесії міськради вирішили відкрити відділення плавання в комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. З 1 вересня всі тренери, які зараз працюють в школі плавання «Надія», зможуть бути працевлаштовані в нашій черкаській міській спортивній школі. Та нові апартаменти, принаймні тренерам, вже не подобаються. Відділення є відділення, як школа, як цілісна єдиниця, існує вже 40 років, і не хотілося б розрушати традиції. Менять, переходить, відділення робити. Ну, я лично з другими, зі своїми колегами цього не розумію. Юлія Доброскок, Ігор Неділько, Василь Саєнко. Віка, новини.